100 з них піде служити в Збройні Сили України, 160 з них в інші військові формування. Тобто це є Державна служба спеціального транспорту і Міністерство внутрішніх справ. Зараз ми попередньо проводимо попередні медичні комісії в районних військових комісаріатах, міському військовому комісаріаті. От, призов офіційно починається з 1 жовтня і буде тривати по 30 листопада. Відправки війська будуть проводитися з 7 жовтня по 22 листопада. Ймовірно, що в Україні після цього осіннього призову відбір на строкову службу призупинять, а починаючи із 2014 року війська вкомплектовуватимуть лише за контрактом. Подібні висновки можна зробити із висловлювань міністра оборони України у засобах масової інформації. Втім, офіційних рішень поки немає. Вірніше, дати на це питання зараз не можу відповіді. Чому? Тому що згідно закону про військовий обов'язок, військову службу, термін до 1 грудня повинен вийти указ президента України про проведення чергового призову в наступному році. Якщо вийде указ президента до 1 грудня, значить будемо знати, що призов буде. Не вийде, ну, тоді будемо чекати далі інших вказівок.